які зараз тебе емоції переповнюють? Ну, позитивно, тому що взяли 3 очка в тяжелій грі. В принципі, моментами неплохо грали, але можна сказати, що поле не давало, наприклад, швидко виходити з оборони в атаку, або жорстка передача, давай, щоб м'яч швидше ходив, в цьому немного не вийшло. А так, в принципі, неплохо для першої гри офіційно, можна так сказати. Якщо брати, аналізувати збори навчально-тренувальні, то «Динамо» якби забивало більше в другому таймі. Ну, власне, сьогодні це підтвердилось. Ну, просто, наверное, первый тайм, когда против нас играет команда, они более сконцентрированы, и у них силы, можно сказать, так есть. И они организованы в обороне и в атаке. А во втором уже, когда силы покидают команду, они уже и свободные зоны, получается, в которые мы врывались, и команда вышла немного под силу. Мы старались и подавать, и завершать атаки, бить поворотом. Судячи з твого забитого м'яча, ти все-таки сьогодні правильні шипи підібрав на буці. Ну так, да, але все одно, навіть з такими шипами, які у мене були, було скользко. І в останньому моменті, коли Русіну віддавав передачу, підскользнувся, вже думав, що не встигне дотягнутися до м'яча, але дотягнувся і віддав. А так, в принципі, все. А серед переваг київського «Динамо» те, що вдалося побачити коментаторам нашого прямого ефіру на YouTube-каналі, вони відзначали все ж таки те, що «Динамо» грає на швидкостях, може в будь-який момент додавати або зменшувати. Ну, я ще раз говорю, сложно було з цим полем прибавити скорості, тому що скорість не просто біжати, а скорість і відкривання вперед, і передача м'яча. Тому у нас деякі біжали вперед швидко, а ми тормозили, не могли дати передачу в ногу, тому що м'яч дробить і десь останавливається. В цьому була, можна сказати, проблема найбільша. Якщо б поле було швидко, мокре і ровне, я думаю, легше було б нам би грати. Беньямін Вербіч, все ж таки, знову ж таки, це, мабуть, закономірний гол? Ну, будь-який гол – це якась проделана робота в тренуваннях, в зборі, на теоретичних заняттях. Тому, я думаю, все закономірно. Тому так і забили. Якщо б не він забив, може, хтось б другий би забив. Вітаємо, все найкраще. Дякую.